Ми будемо в цій програмі, звичайно, обговорювати сьогоднішню резонансну зустріч президента Володимира Зеленського із частиною преси. Я не буду, принаймні, в цій частині програми давати жодних політичних оцінок тому, що ми почули. Це задача моїх гостей. Як журналіст, я хочу висловити щиру солідарність з тими моїми колегами, які були присутні, хотіли бути присутніми на цій зустрічі, і які не були присутні, яких не запросили, і яким дали зрозуміти, що ми живемо не у демократичній цивілізованій державі, а в романі «Ферма тварин» Джорджа Оруелла, які завжди були істоти рівніші за інші. Я сподівався, що цей час закінчився 1991 року, коли «Слуги народу», комуністична партія, яка називала себе «Слугами народу», втратила владу, але виявилося, що ми повертаємося до цього стану. Я висловлюю своє глибоке співчуття тим своїм колегам, як журналіст, які погодилися брати участь в цьому марафоні і з якими там поводилися, як із якимись кріпосними, зосереджували їх у якісь бригади, які мали задавати такі бригадні запитання очільнику держави. Це ганебно і це неприпустимо. Я це знав під час першого такого експерименту. І зараз переконався, що така форма є принизливою для людей, які працюють у медіа, для наших глядачів, слухачів, читачів, для тих, для кого ми працюємо. Це принижує не тільки нас. Це принижує всіх тих, хто на нас сподівається. Це принижує народ. Я хочу особисте співчуття висловити тим і солідарність тим, кого Володимир Зеленський, користуючись своїм службовим становищем, сьогодні публічно принижував, у кого він витирав ноги. Мої особисті слова співчуття людям, з якими я багато років або співпрацюю, або працюю в одних офісах, Юрію Бутусову, намагання якого говорити правду про те, що відбувається в силових структурах, зіткнулися з такою гострою реакцією очільника держави. Михайлу Ткачу, який неодноразово ризикував тим своєю безпекою, розповідаючи про те, що відбувається при владі. Я знаю, що таке почуття власної гідності, я знаю, що таке почуття власної гідності колег. Я розумію, що вони відчували під час цієї, я б сказав, цієї спроби пороти кріпосних у прямому ефірі. Я сподіваюся, що це більше ніколи не повториться. Я сподіваюся, що Володимиру Зеленському, принаймні його оточення, зможе пояснити, що так з людьми не поводяться в 21 сторіччі. Та й в середньовіччі, коли з людьми так поводилися, це не викликало ні у кого ніяких позитивних емоцій.